Це комплекс Valkyria, розроблений армією СОС. Абсолютно можна назвати цей комплекс комплексом саме військового призначення. Коштує приблизно 20 тисяч доларів. Отже, що він складається? В комплексі йдуть два борти. Це два крила, які взаємозамінні, можна літати як одним, так і другим. Набір батарей до них. Це як і ходові батареї до бортів, так і батареї для антен. Ноутбук, на якому встановлено програмне забезпечення, і камери, карти пам'яті, трекери і все решта, що потрібно для його використання. Також для роботи комплексу потрібно дві окремі антени, тому йдуть дві щогли висотою приблизно 6 метрів і дві антени, які на них встановлюються. Одна – це телеметрія, друга – це відеосигнал. Також в комплексі є леєр, на якому натягується і запускається сам борт вже для польоту, та весь необхідний ремкомплект для того, щоб могти відновити його роботоздатність в будь-яких умовах. Це все є в комплекті і постачається виробником комплекса. Дивіться, його крейсерська швидкість – це 17 метрів на секунду, але максимально можна працювати більше 20. Правда, так буде швидше розходуватися заряд батареї. Щодо його дальності польоту і тривалості, то це дуже залежить від конкретної ситуації, але на 20 кілометрів можна працювати спокійно, в ідеальних умовах і до 40. Основна суперсила цього комплексу – це його стійкість не тільки до радіоподавлення, а також до любих фізичних пошкоджень. Любі складні посадки, кущі, все, що тільки може з ним трапитися в процесі роботи, він витримує елементарно. Тобто єдиний момент, який може його збити, це, напевно, хіба якась ракета. Тобто навіть неодноразово чув від людей, які вже мають значно більше досвіду роботи з цим бортом, як він у них повертався з дирками від куль і ще з різними нюансами. Але це все елементарно відновлюється завдяки його великому ремкомплекту і дуже короткий час можна продовжувати працювати, виконуючи бойові завдання. Стандартний курс підготовки для пілотів, які вже мають досвід з іншими бортами, займає приблизно тиждень часу. Підготовку проводить сам виробник, тобто армія СОС. І для людини, яка вже має досвід роботи з іншими безпілотними літаками, тижня часу більш ніж достатньо, щоб опанувати цей комплекс. Стандартний екіпаж – це 2-4 людини. Тобто це є пілот-оператор, також з ними може бути водій і командир групи додатковий, якщо потрібно. Зазвичай нам вистачає 15 хвилин від моменту приїзду на позицію до взльоту. На останньому нашому виліті було зафіксовано до 20 одиниць ворожої техніки. Це грузовики і різного роду БМ-ки, які ми б ніяк не змогли виявити за рахунок мавіків, бо знаходяться вони далі, ніж може долетіти мавік. І завдяки цій техніці ми можемо виявляти такі цілі, які вони відтягують далі, вже навіть гірше маскують, бо розуміють, що мавіки до них не долітають. І саме такими крилами, як Валькірія, ми можемо їх знаходити, виявляти і коригувати вогонь по ним.